Польща готова допомогти Україні повернути чоловіків мобілізаційного віку. Резонансну заяву зробив міністр оборони сусідньої країни. Я думаю, що багато поляків обурюються, коли бачать молодих українських чоловіків у готелях і кафе. І чують, скільки зусиль ми повинні докласти, щоб допомогти Україні. Такі слова пролунали одразу після того, як наше МЗС заборонило консульствам видавати чоловікам-українцям закордонні паспорти та оформлювати документи. Тимчасово, поки не запрацює новий закон про мобілізацію. Біженці почали бунтувати в офісі філії держпідприємства «Документ», яке розташоване у Варшаві. Натовп людей стояв у черзі до паспортних столів, вимагали видати закордонні паспорти. Приїхала поліція, паспортний сервіс Варшави. Ну і що ви думаєте, вони нічого не зробили, поговорили, розвели руками і вон все. Я не здивований, що українська влада робить усе, щоб залучити своїх громадян на фронт. У цих громадян є обов'язки перед державою. Міністр оборони Польщі поточнив, Варшава готова депортувати чоловіків-українців, але лише, якщо сам Київ звернеться з таким проханням. І це стосуватиметься лише тих українців, кого будуть протерміновані документи. Тим часом своє роз'яснення вслід за українським МЗС видало Міноборони. Спробували заспокоїти. Повісток за кордоном не видаватимуть. Новий закон про мобілізацію набуде чинності 18 травня. І в усіх чоловіків призовного віку, як в Україні, так за її межами, буде 60 днів, щоб оновити військово-облікові дані. Зокрема, і через електронний кабінет. Тобто це можна буде зробити дистанційно. Онлайн-кабінет має запрацювати у червні. Україна потребує захисту. Ситуація дуже і дуже непроста вздовж лінії бойового зіткнення. І зараз ми знаємо, що Україна отримує серйозну, суттєву закордонну допомогу військову. Але ракети самі і самі гармати стріляти не будуть. Потрібні також люди, які будуть мотивованими, які будуть готові захищати батьківщину. Чи треба повертати громадян України за кордону, думки українців відрізняються. Я цілком підтримую заяву пана Кулеби, котрий сказав, що Україна як держава надавала послуги своїм громадянам, і тепер свої громадяни, тобто громадяни України, мусять захищати державу. Так все відносно, не можу сказати. Багато знайомих там, ну вони, мабуть, не вернуться ж. Хто хоче, хай повертається, а той, хто не хоче, хай залишається. Ну, типу, якщо він не хоче і повернеться, то це ж ніякого толку не буде. Воювати чи допомагати в тилу, але це обов'язок. Зараз ми в дуже скрутній ситуації. Якщо в чоловіків-українців за кордоном буде протермінований паспорт, їх можуть депортувати додому. І це не буде порушенням закону. Так само, якщо українець щось накоїть і вислати його з країни, постановить тамтешній суд. Пояснив П'ятому каналу правозахисник Олександр Павліченко. Але, за його словами, українській владі варто шукати інші шляхи, щоб спонукати людей повернутися. Можливо, якісь інші мотиваційні чинники для того, щоб, скажімо, покращити ситуацію з мобілізаційним резервом і домовлятися з тим населенням, яке перебуває на території цих держав, з українським громадянством, щоб вони поверталися до України. Щонайменше 4 300 000 українців проживали в країнах Європейського Союзу на початку цього року. Серед них близько 860 тисяч дорослі чоловіки. Такі дані від Євростату. У Польщі статус тимчасового захисту мають 950 тисяч наших людей. Більше лише в Німеччині. Віталій Залевський, П'ятий канал. На Рівненщину прибув п'ятий евакуаційний потяг із Донеччини. 33 людини були змушені покинути свої домівки через постійні обстріли окупантами. Серед пасажирів потягу і породілля, яка почала народжувати у потязі під час минулої евакуації. Тоді жінку терміново висадили на Кіровоградщині. Сьогодні, через тиждень після пологів, молода матуся приїхала на Рівненщину вже зі своїм сином. Зустрічали їх і наші журналісти. На Рівненщину прибув евакуаційний потяг із Донеччини. В одному з вагонів приїхала і молода матуся – Христині 18. Вона була пасажиркою попереднього евакуаційного потяга, але не встигла приїхати на Рівненщину. В дорозі почалися перейми. Тут в мене хлопець. Ми тут збиралися жити. Він приїхав сюди перший, щоб дізнатися умови, які в мене будуть, де народжувати, але не встигла я доїхати. Христину тоді довелося терміново
змогу зняти з потяга на півдороги. Тиждень тому на Кіровоградщині вона народила свого перевістка, сина Гордія. Сьогодні з малюком прибула на Рівненщину. Для неї вже знайшли житло. Шелтер – це колишній санаторій, де зараз зроблений шелтер, де переживають внутрішньопереміщені люди. Ми знали, що буде породілля, і готувалися. Буде забезпечено, що потрібно маленькій дитині. 33 людини приїхали цього разу на Рівненщину з Донеччини. Любов та Оксана, сестри, покинули все і з дітьми евакуювалися. Жінки не можуть стримати сліз. Час Авяр ближче вже. Ну, вже опасно там. Там ще залишився мій старший син. Там осталась мама. Чоловіка нема, чоловіка поховали 2 місяці тому. Він працював експедитором та їздив під обстріли. Там, де люди були, вони потребували їжі, продуктів. Треба було допомагати людям. І там він і загинув. Домашні улюбленці, одяг та речі першої потреби – все, що люди привезли із собою. Пані Ольга взяла ще й телевізор. Тому що пенсія у мене маленька, на 3-5 тисяч маловато, покупати будь не за що. Жінка працювала все життя у лікарні лаборанткою. На Рівненщину приїхала з дочкою та онукою. До останнього вагалася з евакуацією. Каже, важко залишати все нажито роками і їхати в нікуди. Знаєте, як не хочеться бути бомжом. Просто закрилися з мебелью, з посудою, з усім. Жалко, понимаете, бросать свою. От 75 лет мне. И остаться в 75 лет ни с чем. Это страшно. Одразу після прибуття евакуйовані люди пройшли реєстрацію, отримали виплати, їжу, медичну допомогу, змогли поспілкуватися з психологами. Серед евакуйованих – 6 дітей, 4 людини з інвалідністю та 1 вагітна. Сьогодні Рівненщина приймає 5-й евакуаційний потяг, який прибув з Донеччини. Цим потягом прибуло 33 особи, внутрішньопереміщених особи. Взагалом в цьому році до Рівненщини прибуло вже 184 внутрішньопереміщених особи. І Рівненщина сьогодні ще має можливість і розгорнула 480 місць для того, щоб прийняти внутрішньопереміщених осіб. Усіх людей, які приїхали, поселили у громадах Дубенського району. Поїхала у своє нове житло і Христина з новонародженим сином. Жінка сподівається, що незабаром вона сяде в цей самий потяг, тільки поїде у зворотньому напрямку – додому, на визволену від окупантів Донеччину. Вірю та дуже хочу. Буду сподіватися, що все буде гаразд. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал. Чи реально написати і видати накладом книжку за день? В Інституті журналістики Національного університету імені Шевченка доводять, що так. Студенти вишу, випускники, викладачі, письменники, а також громадські діячі зібралися вранці, щоб разом видати книжку про те, яким, на їхню думку, може бути перший день після завершення війни. Кожен пише своє есе, його перевіряють редактори, а далі написані рядки прямують до верстальників, де всі історії збирають у спільний доробок. До цієї справи долучилося більше 200 людей. Присутні кажуть, що нині потрібно щосили допомагати армії та робити все, щоб довгоочікуваний переможний день настав якомога швидше. А написання таких творів налаштує на майбутнє відновлення країни. Написати цю книгу і видати її друком запланували за сьогоднішній день. Це рекорд України та світу за швидкістю виготовлення. Примірники будуть представлені в бібліотеках вишу та інших освітніх закладах. Заголовок написала свого есе про мирне завтра. Важко уявити, що справді може здійснитись найбажаніше брошути мрій вже 10 років. Біль втрат, страх, невідомість, що кожного дня поїдали душу. Невже усього цього нарешті можна позбутись? Я вже й забула, як це жити у спокої і не боятись померти чи втратити когось. Знаєте, це як у перший день війни, коли ми всі подзвонили родичами, як оце б я, напевно, також подзвонила всім своїм родичам і запитала, як вони. В кожного його бачення – це чарунки отого плану майбутнього для України, якого ми маємо прагнути, зрештою, усвідомивши цю історію, а вона позитивною має бути історію, потім зреалізувати. Ми маємо себе програмувати на позитивні. Це буде книга, ну, якої, звісно, аналогів такого в світі не було. Зафіксуємо цей рекорд, і він з'явиться потім в нашому реєстрі, в нашій книзі новій. Ну, і на весь світ розголос піде. І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин знову у наших розмовних студіях.